У Коростені знову вбито таксиста. Сталося це 10 січня. Тіло 54-річного коростенця з перерізаним горлом було виявлено неподалік села Каленське. Машину далі біля села Мединівка. На місці події працювала слідчо-оперативна група Коростенського відділу поліції. На тілі загиблого, як з'ясувалося, 54-річного водія однієї служби таксі було виявлено декілька колоторізаних ран. Під час відпрацювання району автомобіль з явними механічними ушкодженнями було виявлено на узбіччі автодороги неподалік села Мединівка. У рамках кримінального провадження проводиться ряд необхідних слідчих заходів встановлення на причетність осіб до вчинення даного злочину. Напередодні про зникнення таксиста заявляла до міськвідділу поліції його дружина. О 8 вечора тіло виявили. Відомо, що чоловік працював у одній з офіційних служб таксі Коростеня. Нагадаємо, що місяць тому поліцейські також розслідували вбивство коростенського таксиста, тіло якого знайшли неподалік села Іскорость з багатьма колоторізаними ранами. Таксисту було 27 років, а його вбивцям – 22 та 21. Вони просто не хотіли платити за проїзд. За неофіційною інформацією, самі ж таксисти усвідомлюють, що їхня робота стає все більш небезпечною, і багато хто з водіїв планує її змінити.